Мільярди доларів економіка України втрачає через закупівлю вугілля за кордоном. А це підриває енергетичну безпеку держави. Про це заявив голова опозиційного уряду Борис Колесніков під час робочого візиту на Криворізьку ТЕС. На думку політика, найближчі 10-15 років українське вугілля залишатиметься запорукою енергонезалежності. Власті, к сожалению, знаете, как говорят, глупые в квадрате, потому что мы мало того, что мы не покупаем отечественные угли, устроили сами себе блокаду, недополучают люди зарплату, недополучает экономика угля. Мы при этом, вместо того, чтобы зарабатывать валюту на экспорте электроэнергии, мы тратим валюту на покупку импортных углей и оплачиваем иностранных шахтеров. Ну, глупее ситуации просто быть не может. Борис Колесніков переконаний, що вже найближчим часом економіка України триматиметься на відновлюваних джерелах енергії. Тому енергетика країни потребує повної модернізації. Енергетичні мероприятия по безопасности вже виконуються всіми підприємствами, частными, по крайней мере. Думаю, 15-17 років на восстанавливаемых источниках будет держаться вся экономика України.